водний світ є водний світ. Напад Росії на НАТО закінчиться поразкою Москви, але Північно-Атлантичний альянс має посилити свою оборону. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, повідомляє з посиланням на Associated Press. Міністр описував новий напрямок діяльності уряду прем'єр-міністра Дональда Туска, пояснюючи світовій аудиторії та тим, хто перебуває вдома, як змінилися нові пріоритети. За його словами, що Польща хоче повернутися в групу країн, які визначають порядок денний ЄС. Напередодні виступу Сікорського МЗС Польщі заявило, що він прагне наголосити на тому, як змінилися пріоритети Польщі після того, як уряд Туска змінила Національна консервативна партія «Право і справедливість» щодо верховенства закону і міжнародних відносин. У відомстві заявили, що промова підкреслить важливість цього моменту в історії та наголосить, наскільки змінилася зовнішня політика Польщі після зміни уряду. У НАТО готується до можливих ескалацій. Я ж нагадаю, що видання Більд ще минулого року опублікувало інформацію, засновану на секретних документах НАТО, про те, що Альянс готується до можливого вторгнення Росії. У рамках цієї підготовки розроблялися різні сценарії протистояння із Росією. Пізніше керівник військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер заявляв, що Альянс потребує трансформації, а Захід повинен підготуватися до епохи, в якій все може статися будь-коли, включаючи початок війни. І командувачі німецької армії розробляють плани щодо того, як вони будуть годувати тисячі американських солдатів і заправляти їхні танки, коли ті рухатимуться до Східного фронту НАТО у рамках секретного документа, в якому викладено готовність Німеччини до війни. Зокрема, в інтерв'ю ФАЗ генерал-лейтенант Бундесверу Андре Бодеман сказав, що армія складає новий довгостроковий план безпеки з акцентом на цивільній обороні. Зазначається, що більшість деталей планування є державною таємницею, але старший офіцер таки розкрив, що частина процесу планування включає матеріально-технічне забезпечення для харчування величезної кількості американських солдатів, головним чином з боку цивільних. Якби, наприклад, дивізія США рухалася на схід, тисячі танків, тисячі солдатів, тоді їх потрібно було б нагодувати, а танки заправити або, можливо, відремонтувати. За його словами, матеріально-технічне забезпечення Бундесверу, ймовірно, було пов'язано з нашими власними солдатами на фронті, за його словами. Цитата. Це означає, що нам знадобиться максимальний внесок цивільної служби. Колона отримувала би пальне з автозаправних станцій або цивільного транспорту, Червоний Хрест надавав медичну допомогу, а їжа надходила від цивільного громадського харчування. Це був би класичний випадок. У цьому контексті видання The Telegraph зазначає, що коментарі Бодемана прозвучали під час візиту прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака до Берліна, де той сказав, що європейські країни повинні наслідувати приклад Британії у збільшенні витрат на оборону, щоб гарантувати подальшу відданість США НАТО. І ЗМІ наголошує наступне, що заяви генерала Бодемана є останнім свідченням того, що Німеччина намагається зробити себе готовою до війни перед обличчям потенційного збройного конфлікту з Росією протягом наступних 5 років. Хоча він не уточнив, який східний фронт захищатиме Німеччина, офіційні особи НАТО все більше стурбовані тим, що Владимир Путін розпочне вторгнення на східний фланг НАТО, якщо його сили врешті-решт отримують перемогу в Україні. Тим часом Росія вже виробляє більше зброї та боєприпасів, ніж їй потрібно на фронті, тому частина виготовленого накопичується на складах. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, якого цитує німецьке видання NTV. За словами міністра, зі збільшенням витрат на озброєння та переведенням економіки на воєнні рейки, значна частина того, що виробляється, більше не йде на фронт, а потрапляє на склади. При цьому Пісторіус не уточнив, про яку саме зброю йдеться. Не сказав він також, на чому ґрунтується його заява, на даних розвідки чи виключно на реляціях російської пропаганди. Водночас Пісторіус застерігає від наївних сподівань, що Росія буцімто не планує розширювати свою агресію. Ви можете бути наївними і сказати, що він робить це лише з обережності. Як скептична людина, я б сказав у цьому випадку, що він робить це, тому що у нього є плани або принаймні можуть бути.